Good evening, ladies and gentlemen. Шановні пані та панове, доброго вечора вам. Glad to welcome you. Дуже радий вас вітати тут на нашому заході, щоб розпочати публічну дискусію з приводу надзвичайно важливої і популярної, і, можливо, навіть цікавої теми, а саме IT. IT-індустрія, які ми бачимо перед собою завдання, і щодня ми живемо з цими технологіями, і ці технології все більше приходять в наше життя. І саме відповідно до цього ми хотіли б сьогодні поговорити з нашими двома дуже відомими експертами. І маємо надію, що ця дискусія також нам відкриє очі та приверне нас до цієї теми. Пан Дмитро Шимків, заступник голови адміністрації президента України. Шоман Чанда, це керівний директор Amasant. Це він є глобальним експертом в сфері IT. Отже, ми хочемо привітати наших сьогоднішніх гостей. І Стас сьогодні буде модерувати цю дискусію. Отже, всіх вітаємо. Будь ласка, займайте ваші місця і готуйте свої питання нашим гостям. І хочу вам побажати дуже продуктивної дискусії сьогодні. Okay, let's start with the first question that I think is very, very important for the next maybe year and for a few years after 2016. It is 3G and 4G transformation. We already know that Ukraine issued three 3G licenses last year, and mobile operators already have launched the 3G coverage in a lot of cities and even towns. And Dmitry Shimkiv was one of the initiators of such a process. It was really hard to push it, as far as I understand. This is only the first step, і це лише перший крок, як я це бачу, у великій цифровій трансформації в Україні. І, можливо, пан Дмитро нам розкаже нам ще якісь бар'єри, які залишилися до переходу на цифри. Що важливо? Куди треба рухатися і на що тиснути, пане Шимків? Дуже дякую. Для мене дуже приємно бути тут і брати участь в цій дискусії. Отже, я вважаю, що коли ми говоримо про самі важливі речі, які якраз забезпечили нам 3G, дуже цікаво, коли ми говоримо 3G, навіть хоч ми і запускаємо 3G+, ми все одно називаємо це 3G. З точки зору частоти, це той самий діапазон, але ми запускали 3G першу ще версію, а ми запустили вже ту таку досконалу, яка буквально знаходиться на один крок перед 4G. Це технічний нюанс. Для того, щоб запустити 4G, ми вже про це говорили дуже багато під час різних дискусій, нам потрібно переформувати нашу частоту. Нам треба реформувати і перерозподілити ці частоти. Отже, ті, що будуть мати ці частоти, а це саме держава, отже, держава має вибудовувати модель і перерозподіляти ці всі покриття, знову проводити аукціон і потім компенсацію забезпечити. Це дуже комплексний процес. Якщо ми зараз запустимо 4G, ми можемо технічно це вже зробити. Проте проблема полягає в тому, що у одної компанії буде зосереджена дуже велика доля ринку. Всі інші не зможуть запустити, тому що їм потрібні ширші діапазони частотні. Отже, ми не створюємо таким чином конкурентного середовища. І це буде, ми скажемо так, ми запустили 4G, але у нас буде те саме, що у нас було з 3G на початку. Одна компанія має мало покриття, не хоче розширюватися, забезпечити високу капіталізацію, і це не таким чином ми не думаємо про споживача. Коли ми говоримо про запуск тих технологій та їх підтримку, це ми говоримо про ті технології, які будуть доступні споживачам. Отже, це покращує, перш за все,
конкурентні умови. Тендер на 3G був дуже важливий, бо він був повністю транспарентним. Ми забезпечили фінансування з бюджету, і це було запущено. У 300 містах зараз люди користуються 3G. Що ми побачимо точно, коли ми говоримо про це питання, що буде далі, які наступні кроки будуть? Я був би дуже радий думати, оскільки ми готуємося до 4G, ми будемо намагатися, коли ми будемо вже готові, ми можемо запустити не просто 4G, а вже перестрибнути до 5G, як стандарт. Тому що пілотні проекти, які ведуться однією з компаній, це не стандарт. Це дуже важливо. Про які тендери ми можемо говорити? Чи будемо ми обирати одну компанію? Тобто нам треба зробити 5G вже як стандарт. У мене вже виникло питання, перепрошую. Чи впевнені ви, що оператори зможуть фінансово потягнути цей 5G протягом наступних років? Так, тому що це все пов'язано з зв'язністю. Отже, дуже цікаву динаміку нам забезпечили якраз 3G, тому що якраз оператори переглянули свої плани через те, що вони перейшли до такої гри, як 0 проти 0 дорівнює 0. Отже, якраз це, беручи до уваги, що якраз голос весь переходить до цифри, отже, в них була можливість свої комерційні моделі переглянути, що дозволило їм покращити свої фінансові показники роботи. І це також стосується покриття якраз цифрових послуг, які ще залишаються на досить низькому рівні. І, в принципі, зараз для операторів з'явилися набагато більше можливостей. Ситуація не буде простою, але це цікава перспектива з точки зору телекома. Але ви хотіли... Я хочу назвати лише два аспекти, їх багато. Ті два бар'єри. Перший – це криптографія. Що таке криптографія? Україна використовує, якщо запитати українця, чи безпекові органи, вони скажуть вам завжди, що у нас є українська криптографія, яку не можна зламати і так далі. Це хороша технологія, вона розвивалася ще з Радянського Союзу і зараз використовується. Зараз, в принципі, не була адаптованою достатньо, отже, якщо ти хочеш запровадити таку технологію чи використовувати якийсь стандартизований продукт, в тебе немає такої такого оснащення, стандартів і всього іншого. Отже, всі оператори мають робити це додатково. Тобто у нас ще монополія в криптографії. Так, абсолютно. Це українська монополія, плюс якщо ти хочеш щось розвивати, хочеш запроваджувати якусь технологію чи API. Це цей процес не відкритий, він не прозорий і не просто його інтегрувати. Враховуючи те, що наша стратегія полягає в інтеграції більше з Європейським Союзом, нам треба використовувати вже міжнародні стандарти. І ми розуміємо, що для військової сфери у кожної країни є свої стандарти комунікації. Немає з цим ніяких проблем, але не для усього іншого. Коли ми говоримо про криптографію для даних або приватних даних, давайте збільшимо розмір ключа і все. Використовувати якісь загальноприйняті алгоритми. Але давайте я вам відразу поставлю запитання. Я знаю, що цей комітет телекомунікації, він контролюється президентом. І якраз... Ні, вони підзвітні Кабінетові міністрів. Але хто призначає голову цього комітету? Кабінет міністрів. Отже, це не має прямого зв'язку з президентом, ні? Ні, нема. Кажуть, нема. Тому що це стосується якраз безпеки комунікації. Це така воєнізована структура, якщо можна так сказати. І другий бар'єр, це про те, що я хочу вам розказати, це якраз послуги клауд, ці хмарні технології, ми будемо говорити про них більше. І я якраз питаю з точки зору влади, що таке державні послуги клауд? За українським законодавством не передбачено клауду ніякого. Отже,
влада не може використовувати клауди, тому що цього не прописано в нормативно-правовій базі. І ми не можемо використовувати те, що не було прописано нормативно-правовими документами. Це важливо, тому що це означає, якщо ми хочемо запустити якусь послугу для громадян або створити якусь нову послугу, його треба десь розміщувати. Не на хмарних технологіях, а на реальному якомусь залізі. Отже, це означає, що ми маємо використовувати щось стандартизоване. Запуск системи стаціонарної, треба мати якийсь центр даних, дата-центр, треба контролювати все, треба контроль забезпечення енергопостачання. Це інвестиції дуже великі, які дуже люблять іноді певні чиновники. А за клаудом ти можеш запуститися за годину. А що, до речі, до того судового позову, я знаю, що такий був направлений. Є проект закону, який зараз на комітеті розглядається. Це той проект закону, який, в принципі, зможе дозволити використовувати хмарні технології. І зараз цей комітет переглядає цей документ. Ну, він все ще там, я вже думаю, більше року. Так його спочатку було підготовлено, потім його було змінено, і його не подавали дуже довго. Це ще все в процесі, тому що є з безпековими там службами питання. Клауд – це не тільки міжнародна технологія, це навіть... Це послуга. Я, як представник органів влади, якщо я хочу запустити якийсь сайт або якусь послугу зі збирання даних для або для опитування, наприклад, я хочу використовувати, хочу це запустити, як будь-який студент може зробити, зайти в Google або в Amazon чи Microsoft, запустити свій сайт за хвилини і зразу мати інструменти для їх застосування і в тебе вже послуга вся працює. Якщо влада це хоче зробити, якщо цей студент йде і працює на органи влади в Україні, він відразу стикнеться з наступним. Ми цього не можемо зробити, тому що в нас дуже багато обмежень. Цього не можна робити, те не можна робити. І в результаті, що чому приватний сектор може йти набагато швидше, а держава стає бар'єром. Я думаю, що це фундаментальна річ, яка потребує зміни. Ми бачимо, що всі користуються вже мобілками, всі користуються майже Вайбером, Фейсбуком, Твіттером. Є дуже багато навіть представників органів влади, які сидять на Gmail. А коли ми говоримо, давайте запустимо цю ефективність для внутрішньої української влади, ні, кажуть, ні, це небезпечно, не треба. От для приватного життя все можна розміщувати, постити будь-що. А для цілої влади це вже небезпека. Тому це треба час витратити, щоб... Давайте, напевно, хай пан Мельсандо теж прокоментує цю тему, оскільки що стосується саме цих хмарних технологій та кібербезпеки. Чи поширеною є практикою в світі зараз використовувати якраз хмарні технології серед органів влади? У владних структурах все одно більш стаціонарний використовується підхід. Більшість країн вирішили, що клауд ще має розвиватися далі, і факт полягає в тому, що були певні публічні злами, вірніше, злами публічних систем, тобто державних. Отже, дата-центри – це все ще популярна технологія для органів влади. Процес це міняється поступово, і дуже багато зараз відбувається різних таких зрушень в позитивну сторону для забезпечення безпеки, даруйте на тавтології хмарних технологій. І зараз починають деякі органи влади в деяких країнах працювати з клаудом. Такі країни, наприклад, як Сполучені Штати та Ізраїль, наприклад, оборонна структура США починають використовувати клауд. І дуже багато зараз таких потужних зрушень якраз відбувається в сторону безпеки хмарних технологій. Все, люди до цього починають ставитися більш нормально. І я думаю, що це технологія майбутнього, тому що якраз дата-центри – це буде пережитком минувщини.
Ну, в приватному секторі, звичайно, дуже багато зараз компаній вже більше не розробляють, не формують свої дата-центри, вони займаються аутсорсингом, і більшість їхніх вимог до щодо аутсорсингу вже базуються на клауді. І є велика кількість компаній, які в тому числі застосовують гібридні клауд-технології, тобто деякі додатки, такі як для продажу, там для чогось, sales такі інструменти, все більше зараз зосереджується якраз на гібридних клауд-технологіях. Наприклад, збір якихось медичних даних – це стратегічна робота, в принципі, і дуже має бути забезпечено всі безпекові параметри. Отже, це залишається більше на локалізованих дата-центрах. А мережа, я думаю, що років через 3-4 зміниться дуже сильно. Ви побачите все більше і більше органів влади через років 3-4, як вони будуть переходити до клауду. Ну, я б не сказав, що це зараз тенденція є небезпечною, оскільки якраз органи влади певних країн залишаються досить консервативними, але якщо, наприклад, банк, такий як Citibank, перейде на клауд, це зможе потім дати людям більше впевненості, що цю таку систему можна використовувати досить безпечно, і тоді навіть податкові умови можна буде пропускати через клауд. Чи плануєте ви взагалі дата-центри для влади якісь формати? Ні, Боже збав. Я би не погодився з вами, то американська влада, у них є така позиція cloud first, тобто cloud на першому місці. Вони завжди мають і переслідують політику, перш за все, надавати перевагу клауду, оскільки це дає дуже велику швидкість, і це більшість послуг можна запустити у клауді, і можна гібридні різні рішення застосовувати, коли дані будуть зберігатися в дата-центрах, нічого страшного. Ми цим займалися в середньому дата-центрі, який використовується в комерційній сфері, використовуються вони відсотків на 35, а це нічого з точки зору ефективності. Отже, ти можеш зробити фронтлоудинг і беклоудинг зробити на фронтлоудинг на клауді, а уже беклоудинг зробити на інфраструктурі, яка існує в органі влади, тобто дата-центри. Отже, можна запустити певні послуги, сервіси, які будуть працювати в клауді, а бекап буде робитися безпековий на стаціонарщині. Є кілька речей, які я хотів тут відзначити. Великобританія, наприклад, має політику, що стосується клауд-сервісів, тому що це дуже велика економія для держави. Данія провела закон про клауд-сервіси, дозволяючи зекономити 50% на видатки. Бельгія, інші країни ЄС також застосовуються. Це загальна тенденція руху в цьому напрямку. Безпека – це, звичайно, важливе питання, але навіть військові переходять на клауд. І якщо сказати, що брати до уваги сьогоднішній статус української економіки, сьогоднішній стан, і коли хтось мені говорить, давай побудуємо великий дата-центр для влади, я кажу, перепрошую, навіщо це робити, я завжди питаю. Що за сервіси ви хочете запускати? Якщо це базові якісь послуги, ми можемо використовувати вже сьогоднішню інфраструктуру, нам додаткової не треба. Якщо ми хочемо переходити на щось більш серйозне, давайте дивитися на клауд в першу чергу. І ми говоримо, так, нам потрібен великий дата-центр, давайте погодимося, бо ми говоримо зараз і про аутсорсинг, давайте, можливо, когось візьмемо на аутсорсингу, хто нам побудує дата-центр, і ми зможемо там зарезервувати якесь місце, обсяг якийсь. Таким чином ми забезпечимо максимально конкурентний підхід, замість того, щоб витрачати великі капітальні кошти на цю всю інфраструктуру. Це, до речі, зараз питання політичних обговорень. Ми зараз ведемо цей діалог з різними зацікавленими сторонами. Є люди, які дуже сильно наполягають на побудові нових великих дата-центрів, а я кажу про інше. Facebook також знаходиться на клауді. У них вони дата-центри почали набагато пізніше робити, після запуску своїх послуг на клауді. Чи були приблизні у вас розрахунки,
якісь, скільки ми можемо на клауді зекономити державних коштів. Ну, я немає в мене цифр, не хочу говорити впусту. Кілька років тому, якщо пам'ятаєте, навіть до Революції Гідності, майже кожне міністерство за включало до свого бюджету покупку якихось послуг, сервісів. Це було дуже модно формувати свої дата-центри. Десь 15 мільйонів доларів десь було зарезервовано в бюджеті на ці сервіси. Було дуже багато грошей зарезервовано на все це, саме на дата-центри. Я думаю, що було б набагато більш ефективно, якщо ми, наприклад, ми залучимо комерційні структури до побудови таких дата-центрів, і в результаті це дуже велика буде інвестиція, дасть робочі місця і більше ефективно використовуватися будуть державні кошти. Так, абсолютно Дмитро правильно сказав, це той напрямок, в якому ми будемо рухатися. Коли ти, наприклад, формуєш великий дата-центр, його можна робити на основі коусорсингу, тобто спільного сорсингу. Тоді можна ділитися якимось місцем, для щось для комерційних послуг, щось для держави. Я знаю, що в Лас-Вегасі є такий один центр, який розміщує 12 різних напрямків влади, включаючи ФБР, і ЦРУ, і кілька банків. Тобто змішана абсолютно система хостингу. У них eBay там на 1,1 мільярда доларів сервісів містить цей самий дата-центр. Тобто це коустсорсинг використовувався для цього дата-центру, це саме правильний напрямок руху. Ти їх захищаєш з точки зору кібербезпеки і робиш це все найбільш досконало з точки зору дизайну. ТО-3 чи ТО-4 дата-центр такі. І будь-яке міністерство може це робити і там розміщуватися, і, в принципі, будь-яка приватна компанія. Це тенденція на майбутнє. Отже, все одно, це буде питання політики, це буде питання дуже спірне. Я думаю, що ми з цим стикнемося на найближчому майбутньому. Будуть завжди люди, які будуть казати, ні, нам це потрібно. З точки зору ефективності, звичайно, я думаю, що це прийде у українському політичному контексті. Ну, що там з тим законом, проєктом закону, можливо, з тим законом щось піде вперед. Давайте перейдемо до іншої теми, яка пов'язана також з криптографією та дата-центрами та клаудом. Це безпека і кібербезпека, як така в Україні. Нещодавно президент підписав новий закон, який називається «Стратегія кібербезпеки України», і все ще є нас багато. Це, до речі, перший випадок у світі, коли електричні системи були атаковані хакерами. І в грудні якраз це сталося, і сотні тисяч людей від цього постраждали. І ми знаємо вже, що Сполучені Штати і органи штатовські відреагували на цей випадок, тому що вони мали сумніви з приводу безпеки в своїх електричних мереж. Отже, яка ваша думка з цього приводу? Що потрібно перше робити? З чим треба опікуватись? Хакерами чи все-таки кібербезпекою? Кібербезпека – це дуже цікава тема, і це вона знаходиться на верху будь-якого списку тем для обговорення. Це найбільш важливе питання на порядку денному з точки зору і IT. І зараз відразу ця інформація вся і контролюється навіть не IT-директорами компаній, а головними фінансовими директорами. CFO. Отже, зараз дуже великі роздрібні мережі в Америці стикалися з цією проблемою хакерських атак, і більшість країн, в принципі, проводили спеціальну роботу для того, щоб боротися з тими черв'яками у мережі. Є три компанії, які це робили великі. В Росії, до речі, це роблять і в Китаї, і в Сполучених Штатах. Є державні програми,
От була така атака у Нантазі, це Іран, там де з шляхом цієї атаки хакерської вони припинили діяльність ядерного реактора. Вони залучали американських та ізраїльських хакерів. Це, звичайно, дуже важлива тема, і я вважаю, що Україна може в цьому дуже просунутися вперед, що з точки зору IT-перспективи, а не просто робити і займатися аутсорсингом. Тому що потрібні хороші комп'ютерщики, математики, спеціалісти, які у вас тут є. І одна з рекомендацій, яка в мене є тут для органів влади України, створити якийсь компанії, направлені на кібербезпеку нового покоління. І саме тому хтось там телефонує часто, там скаржиться, що в нього щось за квитком на літак не те відбувається. Є багато проблем, які можуть українці допомогти вирішити, оскільки Україна, я думаю, знаходиться в дуже хорошій позиції для того, щоб формувати успішні компанії, що будуть займатися кібербезпекою і розвиватися в цьому IT-напрямку дуже вперед. Тобто ми можемо бути на вершині всього світу. Так, це дуже важливий момент, тому що наступні 5-7 років це буде найбільш важливе питання на порядку денному технологій та IT. Хотілося б додати, тому що я займався працював в українських командах і в американських над цими питаннями, і якраз визнання представниками Америки, якраз ті, що проводили слідчі дії, дуже високу оцінку вони давали саме українським спеціалістам, і вони завжди говорили, що українські спеціалісти дуже швидко реагують на будь-які атаки, і нам потрібно розуміти, що атака була проведена синхронно на всі три електростанції тут в Україні у грудні. Дуже добре це було організовано, в лапках мається на увазі. Це була продумана робота, спланована, організована. Це не просто хтось там хотів побавитися з чимось. Це все було керувалося з Москви. І ми розуміємо, що якраз оці обриви постачання електроенергії, це буде надзвичайно зараз важливий ціль і мішень для і військових, я маю на увазі кіберспеціалістів, і хакери, це буде мішень для хакерів та кібертерористів та злочинців. Тут дуже важливо, якщо ти дивишся на стратегію, яка була підписана якраз указом президента України, перш за все вона дає тобі розуміння про кібербезпеку, як вона буде розвиватися. Там визначені відповідальні, хто за що відповідає, хто буде проводити координацію, в яких напрямках ми будемо працювати, які відповідні органи будуть працювати в цих напрямках, що треба розвивати. Ми також внесли дуже важливий елемент щодо критично важливої критичної інфраструктури на національному рівні. Яка наша стратегія? Що важливо? Лише електроенергія, чи ми будемо і постачанням води займатися? Чи будемо покривати питання різних там дорожньої інфраструктури, портових інфраструктур, які можуть створити великий, створити хаос. Отже, це дуже важливий елемент. Кібербезпека і кібератаки можуть відбуватися поза межами фізичного чи віртуального. Вона зараз переходить до фізичного світу, і це світова тенденція. Це дуже цікаво, тому що дуже багато аргументів, які ми чуємо сьогодні, що яким чином можна від'єднану систему проникнути в неї? Можна. І зараз Stuxnet якраз втрутився в PLC на реакторі. PLC була від'єднана від мережі. Але це дуже була цілеспрямована атака, оскільки дуже проведена була інженерна робота, фантастична соціальна робота, соціальна інженерія. І можу сказати, що ми зараз бачимо, яким чином люди, які націлюються на українські органи влади, які пишуть віруси, які все ще не підписані, вони направлені на чітко визначені комп'ютери чітких людей, визначених певні управління чи органи влади. Зараз це відбувається в Україні, і через те, що у нас
ми, у нас нормально працюють команди спеціальні, ми відслідковуємо і ловимо такі атаки, але щодня проти нас ведеться робота. Атаки, наприклад, на електронні петиції президента поміняла підхід, яким чином хакери зараз працюють. Це щотижня міняється. Іноді ми по тричі в тиждень вони роблять свої зміни. Ми розуміємо, дуже цікаво, тому що ми бачимо, яким чином вони діють, що як, які ігри вони грають, яким чином вони намагаються проникнути в цю систему. Дуже цікаво це дивитися. Це мозок проти мозку працює. Жодної нема тут зброї. Ну, Україна дуже потужні має мізки. Ми можемо ці пазли розкладати того світу потусторонній, скажімо так, які на нас атакують постійно. Тому що саме перший ринок для хакерства це було в Одесі, до речі, створено це все. І ми можемо справді і атакувати, і захищати свої системи. Бо Україна якраз зробила вибір в цивілізований до цивілізованого світу, а не в Росію, яка вибрала грати на іншому боці. Отже, це створює зараз нам можливості мати реальну боротьбу і в реальному кіберсвіті. І саме в цьому напрямку світ рухається. Ніхто каже, у кого стріляти не буде. Вся боротьба – це боротьба алгоритмів. Ну, хотілося б додати кілька моментів до вашої дискусії. Наскільки я розумію, ми говоримо про довготермінову стратегію, і що нам треба робити зараз? Бо наскільки я знаю, я читав аналітику з приводу цих атак. Десятки важливих об'єктів в Україні були інфіковані кілька років тому, і зараз ми навіть не знаємо, що буде далі. Ми все ще не знаємо, що було інфіковано. Можливо, у вас є якісь заходи чи міри, які ви застосовуєте саме з боку президентської адміністрації цього, наприклад. Перш за все, хакери, класично, знаєте, це середовище хакерів, воно базується на тому факті лінивості IT-персоналу. Вони знаходять дірки в системі для саме це похибки чи помилки, які допускаються айтішниками. І я це багато побачив цього, коли я прийшов працювати до президентської адміністрації. Перше, що я побачив, це те, яким чином не існуюча політика безпеки працювала. Фізично вона була, але вона не існувала у віртуальному світі. І саме недолугість цього була шалена. Я не міг фізично нікуди пройти. Так багато охорони скрізь. Але в віртуальному світі немає жодних фаєрволів, жодних бар'єрів. І президент дуже добре це розуміє і знається на цих питаннях віртуальної безпеки. І це допомогло. Він зробив дуже багато для цього. Я не міг би навіть уявити свій діалог з жодним з попередників, бо вони навіть не вміли користуватися комп'ютером. Що вони могли знати про той віртуальний світ? Отже, перш за все, потрібна політика, в принципі, аудит і тестування проводити, і легалізувати пентестинг для саме цілої безпеки. Знову, коли ми говоримо про тест на проникнення до системи, це не легалізовано абсолютно в Україні. Є спеціальні компанії, які, наприклад, спеціалізуються на таких спеціальних тестах. То в нас, якщо ти, наприклад, намагаєшся проникнути в якусь систему, то ти порушуєш закон. А в Чехії, наприклад, не так це робиться. Перше, це політика. По-друге, персонал. Треба готувати людей і технічних спеціалістів, щоб вони знали, що відбувається, щоб був такий ростер постійний, оновлення. І треба пояснювати людям, яким чином їм треба діяти. Дуже чітко і зрозуміло, включаючи соціальну інженерію. Бо соціальна інженерія – це дуже-дуже важлива річ. Ви можете багато ходити по різних органах влади і побачити там, що є дуже багато людей, які там асистентами є,
в офісі сидять, слухають музику, дивляться якісь відео, дуже багато вантажать всього з усієї мережі. І питання в тому, якщо направлена є атака, яким чином ти можеш проникнути? І є спеціалісти, які хакери, якщо в них є мета, вони туди доберуться. Якщо людей нормально не навчити, не підготувати, тренінг, тобто підготовка, це номер один питання. І треба спеціально робити таку кіберкоманду, які будуть реагувати, спеціалістів, які будуть реагувати. Можливо, навіть іноді самі атакують, вони будуть атакувати у відповідь на атаку, яку була отримана. Я хотів би також прокоментувати це питання. Це знову нас переводить до можливості для України стати якраз наріжним каменем і взяти на себе цю роботу. Що я маю на увазі? Йти вперед з цим. Раніше, пам'ятаєте, коли переходили ми на мобільні мережі, ще на початку 90-х, а зараз, який бачите, розмах. Я думаю, що для України дуже хороша ця можливість якраз бути лідером у сфері розробки та запровадження кібербезпекових технологій, і можна надавати такі послуги в всьому світі. У Америці зараз є компанії, які розробляють спеціальні кіберстратегії. Такі компанії, як IBM, Hewlett-Packard, Microsoft, вони також займаються девайс-менеджментом і розробляють свої стратегії. Зараз дуже великий є попит на рішення проти хакерів. І це дуже добре вкладається і в програми підготовки, які можна реалізувати в Україні, і підготувати математиків, фізиків, айтішників, психологів, в тому числі. Звичайно, це дуже важливий аспект. І я думаю, що це є якраз тим наріжним каменем і тим моментом, де Україна може бути справді лідером, рухатися потрібно в цьому напрямку. Це буде дуже багато відрізняти вас від тих філіппінців, які зараз дуже багато розробляють рішень для різних страхових компаній. І ви будете відрізнятися дуже і від Індії. Це дуже таке потребує професійного підходу. Багато це стосується і психологічних аспектів, і айтішних аспектів. Отже, такі компанії треба формувати, і вони зможуть надавати дуже хороші робочі місця і працювати на всьому світовому ринку. Коли ми говоримо про цю індустріальну революцію, може ви нам наведете якісь приклади якихось доробків на сьогоднішній день, тому що зараз все більше і більше пристроїв під'єднані до системи, до інтернету. І ризик полягає в тому, в майбутньому, що ефект від таких атак може бути набагато більш деструктивним. Уявіть собі машину, яка під'єднана до мережі. Наскільки це може бути небезпечно? Отже, в яких напрямках, все-таки, на вашу думку, можна працювати і більш зосереджувати свою увагу? Я вважаю, що мережа – це дуже цікавий напрямок, тому що буде скоро там 50 мільярдів під'єднаних пристроїв на 20-й рік десь. Отже, це росте в геометричній прогресії. Це буде стосуватися і літаків, і автомобілів. Я думаю, що буде дуже страшно навіть уявити собі масштаб можливих катастроф. Але я думаю, що якраз управління і розробка та управління такими системами – це те, що Україна може робити на базі аутсорсингу для компаній. Отже, звичайно, зараз все більше і більше буде під'єднуватися пристроїв до мережі. Це буде стосуватися і банків, страхових компаній, фармацевтичних компаній, нафтогазового сектору, комуналки. Дуже багато різних напрямків роботи, які потребують управління саме з точки зору кібербезпеки. І саме Україна може своїх айтішників і інженерів залучати до надання таких послуг саме з управління мережами. Тому що попит є великий, шалений, і інтернет росте. Він росте в геометричній прогресії. Отже, я вважаю, що тут якраз дуже хороші для вашої країни є можливості. Коли ми говоримо
про якісь страшні речі, пов'язані з тими новими новелами, якщо можна так сказати, у світі. Давайте уявимо собі, як наші бабусі, дідусі реагували на першу машину, яка з'явилася на вулиці. Що вона, типу, може там збити, понівечити дуже багато людей, що це так небезпечно, можна на ній вбитися і когось вбити. Отже, тут важливо те, яким чином ти забезпечуєш правила гри для технології. Тому що технологія завжди надає можливість і пов'язана часто з ризиками. І ми думаємо, що світ весь зупиниться саме через ці загрози. Ні, технологія буде превалювати, вона буде розвиватися далі і буде все більше і ширше використовуватися. Нам треба думати не про те, яким чином щось припинити цей прогрес. Нам треба знати, як прописати це все. Як Україна може ці нові можливості використовуватися для того, щоб перестрибнути певні речі і піти вперед. У нас була проблема там з контролем постачання електроенергії, нам треба було розуміти, скільки споживається електроенергії. Це, в принципі, можна робити за рахунок мережевих систем. Це прекрасна можливість використовувати найновіші технології і будувати абсолютно нове для вирішення існуючих проблем, застосовуючи самі передові технології. Більшість країн, які знають, як розвинені країни, вони навіть не могли собі дозволити таких технологій, оскільки це було дуже дорого. Сьогодні ж це за $25 можна купити пристрій, який може контролювати якісь ці речі, контролювати якісь сенсори, якісь датчики, Я займався Raspberry Pi, мої діти дуже люблять цю програму, і їм там 7 років, вони граються в Лего і щось програмують якихось роботів. Вони на це дивляться як на щось дуже просте, звичайне. Це не щось таке не ракетні технології. Якщо ми уявимо собі, чим буде займатися наступне покоління, нам треба сьогодні вже думати про те, яким чином ми можемо використовувати їх для розбудови такого суспільства, яке буде під'єднано до всіх систем ще до того, як це буде реалізовано в інших країнах. Отже, нам потрібно думати, яким чином забезпечувати технології для покращення якості життя населення. Сьогодні ми все більше говоримо про оцей ліпфрогінг, про фрогінг. Всі біжать, всі спішать. Нам треба думати, яким чином ми можемо перестрибнути. Отже, нанотехнології, інтернет – це майбутнє. Україна вже має певний спадок в цьому напрямку. У нас є інженери, науковці, в нас є навички, таланти, щоб це робити. В більшості країн цього всього нема. Немає навіть ніякої історії цього всього. Немає ніякої математики, нема викладачів. У нас це все є. Отже, це можливість для нашого бізнесу. Більшість кажуть людей, ой, влада має це все нам зробити. То ви знаєте, влада має, напевно, створити необхідні умови, але бізнес буде рухатися в цьому напрямку. Бо це якраз є локомотив рушійною силою. Я хочу зараз розпочну сесію питань-відповідей, якщо ви не проти. Я лише хотів додати, і Дмитро чітко мені розказав про це минулого року, коли ми зустрічалися. Це винайдення якраз про винаходи в Україні. Він мені презентував книгу, і я подивився, показував цю книгу дуже багато. От дивіться, що українці зробили, що вони розробили. Дуже багато у вас креативу в цій країні є. І просто дивно, наскільки багато всього нового з'являється, саме виробленого і винайденого в Україні. Якщо подивитися на IT та комп'ютерні науки, це саме важливо тут, це креативне мислення. Чому не всі можуть це собі дозволити? Тому що, от подивіться на Америку. Стів Джобс – це був абсолютно унікальний чоловік. Він відрізнявся від усіх. Отже, він вчився в звичайній школі, працював зі звичайними людьми, але він мислив по-іншому. Це ті люди, які мислять і дивляться на світ по-іншому. Отже, це надзвичайно у вас є продуктивне суспільство, і вам треба справді
стрибко образно рухатися вперед. І, звичайно, кібербезпека – це перше питання. Інтернет – це друге. По-третє, що я вірю справді, що може бути цікавим, це якраз інженіринг, пов'язаний з обслуговуванням клієнтів, тобто чисто споживчий інженіринг, як такий. Отже, вже багато було зроблено в цьому напрямку, і в Україні зараз працюють дуже багато, і EPAM, і Self-Serve. Це дуже цікаві компанії, і вони все більше зараз роблять такою кастом-інженірингу. Отже, треба забути про просто звичайний аутсорсинг. Хай там філіппінці цим управляються. Фінансове та питання бухгалтерії. Є дуже багато спеціалістів, які вже працюють в цьому напрямку. Хай працюють. Візьміться за кібербезпеку. І тоді ви зможете рухатися в цьому напрямку дуже ефективно, і ви будете будувати майбутнє. Тому що саме так рухається світ, ви зможете дуже великий внесок зробити у свій ВВП навіть. Я думаю, що можна в кілька разів збільшити ВВП, якщо правильно до цього підійти. Дуже багато є потенціалу. Ви можете побачити 15 винаходів, які Україна має. І, до речі, тут є виставка от поряд, тому що Hub 4 попросив мене, чи можу я використати цю інформацію. Так, там ця інформація є. Я ще поки що не пройшовся, мені треба буде піти подивитися. Друзі, я впевнений, що у вас багато є запитань, бо ви всі люди думаючі, і у вас є багато ідей, отже, можливо, хочете щось додати до нашої дискусії і поставити запитання. Хто перший? Тільки, якщо можна, в мікрофон. Іван Верстюк. Нове время. У мене питання до пана Дмитра. Україна нещодавно запровадила стратегію кібербезпеки, і вона включає таку позицію, що Україна має мати можливість відповідати на будь-які кібератаки ззовні. Враховуючи той факт, що у нас такий дружній сусід Росія, і вона має дуже багато кіберзлочинців. Дуже ймовірно, що Україна буде постійно ставати жертвою їхніх атак у майбутньому. Отже, яким чином Україна та як влада має впоратися з цими кібератаками з таких країн, які йдуть як з Росії, наприклад? Я думаю, що найкращий приклад або найгірший приклад у світі, який цитується, а саме атака Естонії на Естонію. Він співпадає з... До речі, оця атака на Естонію була в той самий момент, коли вони хотіли зняти там пам'ятник російським солдатам. Ну, радянським. Атака продовжувалася 2-3 тижні, вся інфраструктура Естонії була вимкнена, і вся міжнародна спільнота намагалася допомогти Естонії вийти з цієї ситуації. Отже, Естонія вже накачала такі м'язи і реагує зараз на такі атаки. Багато країн зараз формують дуже потужну базу для кібербезпеки. Якщо подивитися на ті країни, які мають достатню потужність для формування такої кібербезпеки, вони зосереджують першу увагу на людей. Кіберсвіт стосується людей, так само, як і фізичний світ. Це мозок. В кого кращий мозок, той виграє. Це як гра в шахи, коли ми розуміємо, що треба думати поза межами стандартного мислення, треба розуміти природу свого ворога, які будуть його наступні кроки, які технології треба забезпечувати і застосовувати. Це як боротьба постійно. Яким чином нам парирувати? Я знаю, що ми постійно у... На моїй попередній роботі ми працювали проти таких злочинців. Нам треба формувати навички. Стратегія розроблена.
і вже опублікована. Ми даємо, були визначені чіткі цілі, які пов'язані з безпекою, службою безпеки, Держспецзв'язку. Є дуже чіткі завдання для цих органів – формувати реєстри, наймати людей, обучати їх. Це ніколи не з неба було взято. Треба людей вчити, треба їх брати на роботу, і вони мають отримувати нормальну компенсацію за свою роботу. Тому що кіберсвіт, він дуже, скажімо так, потужний з фінансової точки зору. От саме в цьому напрямку треба рухатися. Ми спілкувалися з представниками міжнародної спільноти. Ми говорили про те, яким чином ми можемо спільно працювати над цим, бо це спільна загроза. Кібернебезпека не має кордонів. Це постійна боротьба. Отже, іноді ці віруси можуть бути визначені не лише в якійсь одній країні, а зразу в кількох. І комунікація дуже потужна. Якщо комунікація між країнами налагоджена, тоді можна спільно про це боротися. От зараз Штати, наприклад, у них дуже багато ініціатив, які якраз ведуть галузі економіки. Отже, вони формували такі ISACs. Це асоціація, це безпекові команди та їх асоціація. Отже, ти погоджуєшся, наприклад, формувати якийсь центр, який буде проводити моніторинг різних проблем і буде реагувати на них. Чому це потрібно? Бо от дивіться, якусь компанію атакували, вони краще зазвичай про це не говорять, вони не повідомляють про це, бо не хочуть повідомляти своїм клієнтам особливо та конкурентам. Коли тебе атакують, то, в принципі, ти не можеш про це кричати, бо це може вбити і зруйнувати твій бізнес. Саме для цього були створені спеціальні центри, які проводять моніторинг, відслідковують ці атаки. І зараз, до речі, і в сфері охорони здоров'я, і в фінансовій сфері вже є такі центри, працюють. Є спеціальна політика, яка говорить, що атака на державу, за такою атаки держава може реагувати альтернативно. Отже, є там чітко визначені свої параметри, і світ розвивається, як ми. Німеччина зараз набудовує свої системи. Всі країни фактично зараз все більше і більше уваги звертають на кібербезпеку. Ми всі під'єднані, дивіться, у нас є телефони, камери, всі девайси, це все тут більше, напевно, цифрового, ніж людського в цій аудиторії. І це скрізь можна проникнути, і можна від вашого імені щось робити таке. Отже, якщо це брати до уваги, це процес незворотній, не можна зупинити технологію. І питання, яким чином ми реагуємо, будемо реагувати на це? Треба навчати людей, співпрацювати, і це має бути реагування спільне. І третє, як треба також забезпечити координацію. А хтось проводить таку професійну підготовку вже чи ні? Ну, лише нещодавно було опубліковано проект, наказ президента. Зараз фактично передана ця робота до Ради національної безпеки та оборони. Зараз вони працюють з різними міжнародними партнерами над розробкою системи найму людей. Можливо, якісь ще заходи проводяться, можливо, хтось проводить переговори з компаніями Power Grid. Може, в Держкомзв'язку це робить чи ні? Ну, вже дзвіночок продзвонив. Отже, зараз ці безпекові питання опрацьовуються. Треба навчати людей, інсайдерів. Звичайно, можна говорити дуже багато про владу, але, можливо, дивіться, от візьмемо банк. Хтось там незадоволений своїми умовами роботи. І він може спровокувати якусь внутрішню атаку. Отже, це також загроза для систем. Це має бути певна програма розроблена, яка буде містити і методичні рекомендації, політику, це мають бути сформовані команди внутрішні, а також, можливо, залучати якихось представників приватного сектору, так як це робиться в Штатах. IBM, Microsoft, HP. Це дуже активні компанії, які співпрацюють спільно над питаннями внутрішньої безпеки. І я думаю, що це
цей формат може бути застосований в Україні, щоб це було державне приватне партнерство, щоб спільно люди працювали і з внутрішні, і зовнішні для управління цими окремими протоколами і програмами кібербезпеки. Може, саме в цьому йде тенденція. Я теж хотів би сказати, що для того, щоб побороти кібератаки, треба практикуватися більше. Я думаю, буде більше професійної підготовки людей, якраз які будуть відповідати за кібербезпеку в Україні. Їх будуть навчати, яким чином реагувати на можливі атаки з урахуванням існуючих сьогоднішніх технологій в світі. Людей треба навчати. І дуже важливим моментом є те, як ці люди, які керують такими пауерпланами, ми не говоримо про айтішників, коли відбувається атака, яким чином топ-менеджмент буде на це реагувати, яким чином буде система адміністративна працювати, яким чином повідомляти, як треба виділяти відповідні ресурси, як залучати СБУ, як співпрацювати з інтернет-провайдерами для того, щоб зібрати інформацію, розвіддані з приводу того, звідки була атака. Це дуже конкретні речі, і треба формувати співпрацю. Тому що якщо відбувається атака, це дуже серйозна річ. І це всього відбувається за секунду. В тебе немає там години на обговорення. Це ж не танки там їдуть 40 км на годину. Це дуже швидко. От, дивіться. Зранку прокинувся, вже тобі повідомлення було зранку сьогодні про атаку. Минулого тижня знову була. Ми вчимося на цьому. Дмитро, я чув такі чутки, плітки. Можливо, це плітки, але в будь-якому разі. Хочу поставити вам це запитання. Я чув, що президент використовує відкритий Wi-Fi в адміністрації. Правда це чи ні? Ні, не відкритий. Але є Wi-Fi. Але він закритий, запаролений. Були такі плітки, що пан президент із керівником Держспецзв'язку мав дискусію, що це досить небезпечно використовувати Wi-Fi, а президент наполягав на Wi-Fi, а Держспецзв'язку казав, що не треба Wi-Fi, бо це небезпечно. Ну, завжди є ті, хто хочуть казати ні. Кажуть, не використовуй телефон, вимикай. Я не буду тут сидіти розказувати вам про все це, тому що це питання безпеки. Є технології, до речі, які досить є складними для проникнення, і є дуже багато технологій, які за допомогою яких можна контролювати, що відбувається в мережі. Я кажу і по мережах, які базуються на радіочастотах. Я не кажу про роутери, які ми використовуємо вдома. Ми говоримо про технології, які можуть справді бути захищеними. Є дуже багато безпекових органів у світі, куди поїдеш і побачиш, там скрізь є Wi-Fi. Отже, це технології, які базуються на радіочастотах. Навіщо нам це Держспецзв'язку? Чим вони займаються? Ну, вони фактично проводять оцінку технологій та стандартів. Якщо ви не виконуєте їх рекомендації, ні, ми їх постійно залучаємо до діалогу, і у нас ми з ними проводимо і навчання, і все. Це постійний діалог. Я, звичайно, так почав втручатися в цей процес, трошки став таким подразником для них, але, в принципі, ми завжди наполягаємо на тому, щоб все було безпечно, щоб все відповідало сучаснішим, найсучаснішим технологіям. Знову таке питання в тому, яким чином протестувати, знайти компроміс, яким чином зробити так, щоб безпекові питання були дотримані. Знову таки, це стосується політики, це стосується принципів, контроль з третіх сторін. Тобто це певний механізм контролю. Я не буду вам читати зараз лекцію про принципи безпеки в організації, бо витрати на проникнення мають бути дуже високими. І куди хоч можна проникнути? Питання, скільки це буде коштувати? У стратегії цієї кібербезпеки.
Які захищені мережі ви будете формувати, будувати? Чи це віртуальні мережі, чи це фізична інфраструктура з усім персоналом? Сьогодні це обговорюється з Держспецзв'язком. Ми зараз говоримо для мережі, яку ми формуємо для органів влади спільно. Є абсолютно багато питань, які обговорюються. Не можу багато чого розказати про те, бо це знову таки безпекове питання. Ну, ми перш за все зараз бачимо, ну, наше бачення полягає в віртуальному якраз. Можливо, є якісь інші приклади у світі, які мережі використовуються органами влади? Це вони орендують щось, чи як? Чи вони самі будують свою базу? Є кілька механізмів, як це працює. Все одно управляється це найчастіше приватними підрядниками. В Америці є певні підрядники, які дуже багато роблять роботи для органів влади. Отже, вони працюють від імені влади, надаючи свої послуги. І таким чином це працює в Сполучених Штатах. Але треба мати дуже нормально професійно відібрані компанії. Вони мають саме так їх називають. Їх називають державними підрядниками, бо вони роблять роботу конкретно для органів влади. Ми час від часу зараз один з таких сидить у нас в Москві. Ви знаєте, про кого я говорю? Чи є питання? Будь ласка. Мене звати Данило. Я з інвестмент-порталу Adventure. Зараз дуже знають всі, що гроші – це на першому місці, особливо в Індії. Чи можете ви пояснити, скільки інвестицій потрібно для того, щоб влада отримала таку систему? І також ви говорили про те, що за вашими оцінками, що 8% ВВП буде належати якраз Customs Engineering, чи буде формуватися, я слабо розумію, про що йдеться. Як ви бачите перспективи інвестицій, які підходи будуть використовуватися? Чи це венчурний капітал, чи це будуть венчурні інвестиції, чи яким чином це буде реалізовуватися? Чи є бачення з приводу цього? Так, я зрозумів. От яким чином, я думаю, можна було б це описати? Є десь близько 20 компаній чи більше в Україні, з деякими з ними я спілкувався, Luxoft, eBan, SoftServe, отакі компанії, які мають 3 до 4 тисяч співробітників на сьогоднішній день. І це саме ті компанії, які мають бути розбудовані. Приклад, який я хочу навести, я повернуся знову до питання Індії. У цих компаніях були ще в 90-х роках, вони почали набирати собі контракти і працювати дуже ефективно. Україна може не тільки розглядатися як інженіринговий центр, Україна має такі компанії розвивати і продавати свою продукцію на ринках, що розвиваються, і на розвинених ринках, це Канада, США, Європа, і стати основним центром надання таких послуг. Польща, наприклад, непогано попрацювала в цьому напрямку, вони також підтримують різні структури і системи, добувних органів влади дуже відставали зараз Польща. Дуже багато напрацювала в ІТ-сфері, отже, я думаю, що влада має
створювати дуже відкрите середовище для розвитку цієї галузі. Приватні компанії мають формувати відповідну базу і мати навички не тільки в сфері інженерії, але й у маркетингу, продажах, операційній діяльності, розвитку у різних частинах світу. І влада має все це підтримувати. Ще одне, що хотілося б сказати з точки зору інвестицій, я думаю, що можна розраховувати на інвестиції від Світового банку. Зараз це питання обговорюється, і, звичайно, хотілося б, щоб тут були представники Міністерства фінансів. Будуть надаватися і позики. Зараз така практика є поширеною серед країн Азії та навіть Африки для саме формування широкополосних мереж, електронного системи врядування та IT-парків чи технопарків. Це все має робитися владою. Отже, тут має бути зосереджена увага на приватному, публічному партнерству, державне приватне партнерство. У мене немає чіткої відповіді на все це. Можливо, там через півроку, рік, все-таки українська влада дійде до того, що почне підтримувати такі ініціативи і для залучення довготермінових кредитів від Світового банку на розбудову таких програм, і буде підтримувати такі компанії влада, такі, як оці, я говорив, ІПЕН, давати їм треба землю, давати, формувати їм якісь окремі податкові переваги, як це робиться зараз у Польщі. І це, до речі, дуже популярна в них практика. Що ви думаєте з приводу спеціальної політики оподаткування? Я знаю, що в Білорусі у них була сформована спеціальна податкова база для саме IT. Вони формують дуже великий IT-центр, де розміщуються великі геймінгові площадки. Чи думаєте ви, що нам треба якийсь окремий режим оподаткування для IT-сектору? Чи, можливо, для певних розробників, девелоперів? Чи, можливо, це має бути в якомусь регіоні, в якійсь частині країни? Бо зараз ведуться переговори в Україні з приводу того, і остання, до речі, ідея таких особливих податкових умов. Всі дуже ревностно поставилися до цієї ідеї, бо є дуже багато IT-компаній, які хочуть мати свої окремі якісь податкові умови, а компанії, що працюють з іноземцями, також хочуть підтримки. Отже, яким чином це все може працювати? Які є практики у світі? Щоб всі були щасливі. Я не знаю, щоб як зробити всіх щасливими і задоволеними. Іноді треба комусь певним сказати людям, іди до біса. Отже, треба формувати зони для розвитку IT по всій країні. Хай це буде в Львові такий центр, в Одесі, у Києві. Треба дати землю якомога дешевше, доступніше для таких компаній чи центрів. Податкові умови мають бути близькі до нуля, щоб такі ініціативи розвивалися ефективно. Якщо заходять світові компанії, такі як Procter & Gamble чи інші, хочуть формувати, будувати такий центр тут, дайте їм якомога кращі умови. Створіть самі мінімальні, уникайте, щоб вони не стикалися з великими проблемами. Чим менше буде в них проблем, тим швидше буде розвиватися ця галузь. Проблема полягає в тому, що дуже багато є ще питань, яких Україна не дала відповіді. Зараз ми бачимо, от дивіться, що відбувалося. Було таке, що із то літак збили, то ще щось. Тобто багато негативної інформації йде про Україну. Не купуйте, бо там Крим, не купуйте те, не літайте, бо... Ну, Стів Джобс говорив, що треба бути хорошим оратором. Треба, щоб ви, такі консультанти, такі як я та інші, щоб поширювали цю інформацію позитивну про Україну, популяризували Україну. І треба мати підтримку від влади. Сказати, так, дивіться, ви можете приїхати, створити тут центр, у вас там будуть такі-то податкові умови, влада буде стабільною, буде надавати підтримку, землю, будь-що, що потрібно. Якщо буде така підтримка, тоді зайдуть до вас і банки, і нафтогазові компанії, і фінансові групи, і страховики, і повно всього прийде.
І це буде надзвичайно великий поштовх для української економіки. Дмитро, а що ви думаєте з цього приводу? Коли ми говоримо про негатив той, який зараз звучить щодо України, він, звичайно, має великий вплив, але це справді боротьба України за свою незалежність. Бо Росія справді хоче підірвати всі основи української незалежності. Вони постійно надсилають нам своїх вояків. І якщо говорити про хороші історії з 2015 року, особливо у нас в сфері IT дуже хороші є історії. Були дуже хороші, до речі, транзакції. Horizon купив, інвестував в розетку, EBRR 5 мільйонів про Oracle купив Maximizer, Ericsson відкриває своє представництво тут. Augmented Pixel отримав інвестиції від Hive. Yale купив U-Scale. 7 українських стартапів зараз брали участь у СЕС-конференції. І є у мене повний список оцих всіх компаній, які вони називаються. Дуже цікаво, чи може хтось мені назвати ще якусь країну Східної Європи, де навіть війни ніякої немає, які можуть до 25% повідомити про зростання цього ринку. І це мав треба брати до уваги той факт, що країна веде війну. І компанії ці допомагають і фінансують армію, і деякі з їхніх співробітників були в зоні АТО. Отже, якщо подивитися на таку картину, то вона справді вражає. Це справжній успіх. І я вважаю, що ми іноді говоримо про дуже багато негативного щодо України. Нам треба більше говорити про позитивні історії в українському хайтеці. Я це роблю як чиновник. На кожній зустрічі, де б я не брав участь, чи в Америці, чи в Європі, я постійно вожу з собою цю брошуру про 50 інновацій українських і розказую постійно про українські інновації. Це потрібно робити. Нам треба розказувати світові, незалежно від російської пропаганди, що це країна інноваторів. Незважаючи на те, що яке багно вони хочуть на нас виливати, ми все одно переможемо. І інновації та креативні індустрії – це якраз майбутнє України. І якраз влада в цьому бачить майбутнє. Якщо подивитися, скільки президентів до цього говорили взагалі про IT-сферу, взагалі, ніхто. Сьогодні ми бачимо, от подивіться на те, скільки уваги зараз президент Порошенко приділяє саме IT-галузі. І на прес-конференції, і 3G-тендери, ініціативи, які він розпочав. Якщо подивитися на кібербезпеку, це на порядку денному, і таке інше. Це дуже важлива річ. Треба мати лідерство в цьому напрямку, яке буде зосереджувати свою увагу на інноваціях. Ви знаєте, я ще не закінчив. В той же самий час, коли ми говоримо про країни різні, один приклад, який я хочу вам навести. Країни – це одна з країн-лідерів у якраз в додатках по безпековим, якраз безпеки в інтернеті. Це не Прага, Чехія, це Брно, місто Брно. Навіть не Прага, тобто не столиця. У них 4 з 6 самих великих глобальних компаній-лідерів в цьому напрямку, там 4 працює з 6 у Брно. Ось таким чином можна цей кластер розбудовувати. Ще один приклад, якщо ми говоримо про Львів, була зустріч представників Телекома нещодавно у Львові, і презентація була IT-кластера у Львові. Цікаво, що вони показали те, що вони роблять, і місцева влада їх підтримує. Вони не говорили про жодних спеціальних режимів оподаткування, нічого такого. Цікаво, до речі, нам треба подивитися на їхній приклад. Якщо ми так будемо запроваджувати децентралізацію, я знаю, що в IT мало хто розуміє, що таке децентралізація. Але я хочу сказати, коли буде проведена децентралізація, більшість податків, особливо на прибуток, будуть зосереджені вже на місцевій, залишатися на місцях. І місцева влада, коли подивилася на ту кількість коштів, скільки вони отримують податків від високоплачуваних сфер, таких як IT, вони хочуть, щоб люди працювали саме в їхньому місті. Саме таким чином цей IT-кластер
отримав землю для того, щоб будувати житло безкоштовно для айтішників. Вони розуміють, що якщо айтішники будуть там жити, і більшість податку на прибуток буде залишатися у Львові, і це буде дуже сильно рухати економіку вперед. Чому не можна, чому не використатися такою можливістю? Я дуже високо ціную з хлопців з Сіклама, це їхня команда. В основному проблематика була в тому, що загальна вартість цих співробітників для того, щоб їх мати конкурент, ну, забезпечити їм такі переваги на відміну від таких країн, як Угорщина, Польща, Іспанія чи інших країн. Загальні витрати, не відсоток податку, загальна вартість. Наші зарплати в Україні тут для девелоперів, вони співставні з тими зарплатами, які отримують в Іспанії, наприклад. Я хотів би додати лише і поставити вам ще одне запитання. Ви сказали про кілька компаній, які інвестували в Україну минулого року, Snapshot. Вони інвестували сотні мільйонів доларів і забрали своїх людей, перевезли до Штатів. І у нас немає жодних IT-брендів українських, які були б дуже відомі. Можливо, я помиляюся, але я не чув. Наприклад, Естонія. У них успіх з Скайпом. Ну, це цікаво. Це, до речі, важливо. Я працював у компанії, яка називається Microsoft, яка викупила Скайп. І Естонія не винаходила Скайпу. Скайп був розроблений данцем одним шведом. А потім воно все переїхалося до Ліхтенштейну. І це аутсорсингова компанія, яка виникла тоді в Естонії. Дуже цікава ця історія. Я щось тут не винаходжу, я новий велосипед, але тут дуже це важливо розуміти. eBay купила спочатку Skype, а потім Microsoft це зробив. Нам треба розуміти, що історія, яка... Так, що стосується Естонії та Skype, це для них стало дуже важливо. Там, до речі, дуже багато українців розробили свій внесок у розробку Skype. Чого ж нас ніхто не знає, ось питання? Ну, ви знаєте, тому що люди завжди люблять якісь історії такого верхнього порядку. Я розумію, що так, Skype – це бренд, це брендинг, тому що країна постійно починає використовувати цей бренд. Я можу, ну, для себе один з кращих прикладів сьогодні – це класний український стартап у інтернеті – це Echo is Me. Це дуже хороший, хороші хлопці, хороший продукт, зробили хорошу компанію, дуже комплексну річ. Вона аналізує повний спектр електропостачання та навантаження на мережі. І треба розуміти, що в тебе включено в електричну мережу. І ти можеш відрізнити чайник від посудомийки. І ти можеш аналізувати, що підключено. Це теж один із стартапів. Але подивіться на SoftServe. Я можу вам розказувати ці історії українських інженерів, які дуже хороші речі робили. Так, наша проблема полягає в тому, що ми не можемо продавати ефективно ці історії. Я погоджуюся. Тут треба правильно давати меседж, щоб поширювати таку інформацію. Ще наведу один приклад Ізраїля. Ізраїль – це маленька країна, дуже маленька, якщо порівняти її з Україною. Вони супер... на супермісці по технологіях, по інноваційним рішенням. Дуже хороші таланти в них є. Але вони постійно публікують свої історії, бо це Ізраїль – це дуже потужний інструмент маркетингу. Вони дуже сильно просувають свої такі ідеї і в телекому, і всіх і кібербезпеки, інших технологій. Вони дуже популяризують цю інформацію про себе. Приїдь на будь-яку конференцію в Штатах, там постійно побачиш представників Ізраїлю. У них влада дуже поширює інформацію позитивну про Ізраїль. Вони під'єднані до усіх інтернет-мереж. Вони з Гартнером спілкуються, із IDC, Forrester, з усіма групами, які покривають IT-індустрію в цілому. І вони постійно популяризують про себе інформацію. Україна цього, на жаль, не робить поки що. Мені здається, що це буде мінятися років через 2-3, і деякі ці історії потрібно розказувати.
дуже важливо проводити ці публічні кампанії. У вас є дуже хороші таланти. Оці 50 винаходів – це чудова книга. Я би хотів справді отримати навіть посилання, щоб можна було у Твіттері поширити цю інформацію. У вас тут Твіттер користується Твіттером? Я думаю, що було б оце б непогано у Твіттері це запостити, щоб поширити цю інформацію. Я лише хочу сказати, чим ми займаємося. Це ініціатива нашої влади і уряду, і Міністерства економіки, зокрема. Кожний захід, який стосується просування українського бізнесу, ми проводили в Берліні, в Вашингтоні, через терористичні атаки в Парижі ми відмінили один такий захід. Наступний захід буде відбуватися в кінці цього місяця в Голландії. Завжди включена сесія, пов'язана і про IT в Україні. І на кожній сесії я, Айварас Абрамавичус, чи будь-хто інший, розказуємо історію про українців-айтішників. Ми розказуємо про цей бізнес, як він розвивається в Україні. Бо ми хочемо, щоб люди бачили можливості тут, не тільки лише в сільському господарстві, але також в інноваційних сферах. Ми показуємо постійно реальні приклади, і в нас вони є. Влада абсолютно повністю віддана підтримці і популяризації українського IT-бізнесу. Всі, кого я знаю з Міністерства економіки, всі можуть поширювати інформацію про український IT-бізнес. Цього не було, тому що я працював в IT-бізнесу дуже довго. Я не можу назвати чиновників якихось конкретних, які популяризували інформацію про... От подивіться, чим Олександр Данченко займається в парламенті. Він серед парламентарів поширює різні хороші історії про IT-сферу. Ми до цього підходимо вже. Звичайно, є ще багато перед нами роботи, яку треба робити. Так, є ще питання? Мене звати Вікторія Власенко. Я кореспондент українського інформагентства РБК «Україна». Говорячи про цифрову трансформацію, ми не можемо не говорити про трансформацію українських компаній. Я не знаю, чи знаєте ви, панове, в Україні є багато компаній в IT-сфері, особливо софтверні компанії, вони використовують дуже часто різні схеми, аби мінімізувати або навіть взагалі не платити податків. Я чесно знаю певні приклади, коли деякі українські компанії щось розробляють, у них офіс там десь на висилках Києва і на сайті є великий там такий хмарочос з їхньою назвою, вони не комунікують з українською пресою, вони не хочуть, щоб хтось про них знав в Україні. У них є чорна бухгалтерія там. Як ви думаєте, чи є великою є ця проблема для з точки зору інвесторів, що приходять до України, коли вони бачать такі різні правові механізми? Чи це може бути перевагою для них? Дуже хороший меседж. Я хотів вам навести приклад про ту компанію, яку я знаю дуже добре, і як вони розвивалися у правильному напрямку. Це Luxoft. Три роки тому я був у Штатах на зустрічі, і американська компанія сказала, дайте нам якусь компанію-розробника з Східної Європи, яка могла б добре для нас працювати. Я сказав про Luxoft. Вони сказали, викиньте їх зі списку, бо їх там росіяни ними володіють, у них якийсь там бізнес в Україні невеликий. Думаю, для нашого іміджу не буде це добре. Але що сталося? Вони інкорпорувалися у Швейцарії, вийшли на IPO, на NASDAQ вони зараз постяться. Дуже непогана була інформація від них, і вони просувають Україну з точки зору тих проєктів, які вони реалізують тут. Вони сюди експертів запрошують, таких як я і інших. По всьому світу експерти їздять, і дуже хороше світло вони пролили на свою діяльність. Отже, від російської компанії вони перейшли до компанії, яка торгується на американських біржах, на NASDAQ, вони мають дуже потужну діяльність тут в Україні. Повністю абсолютно інша компанія, буквально, можна сказати, за 36 місяців. Ось саме таку історію треба розказувати про компанію.
яким чином розвиватися, правильно формувати про себе імідж. Все одно будуть такі випадки, коли буде чорна бухгалтерія у когось там все, але я думаю, чим більше буде таких прикладів на практиці, тим більше буде закордонних інвестицій. Якщо венчурні капітали захочуть зайти сюди і розмістити тут гроші, звичайно, якщо ви хочете на це розраховувати, бухгалтерія має бути прозорою, нічого не можна приховувати. І будуть відповідні ринкові механізми для того, щоб правильно це все поширювати. Я думаю, все більше таких історій буде. Історії такі, як EPAM, Luxoft, це ті випадки, чи self-serve, коли ці компанії справді формують той імідж, який був досить недолугим, ніхто раніше про них не знав, але зараз це все йде на великий позитив. І вони мають фантастичну, хорошу бухгалтерію, оскільки вони ж торгуються на деяких фінансових ринках і біржах. Я хотів би теж додати, якщо хтось думає, що інвестор захоче брати участь в таких схемах, це абсолютно неправильно. Говорю вам як державний чиновник, як людина, яка працювала в бізнесі, можу сказати, що ті, що граються в ці ігри, і вони думають, що знайшли цікаву схему чи модель, як тільки вони почнуть вести діалог з якимось серйозним інвестором, він зразу втіче. Отже, я бачив такі компанії в Україні, які мали сидіти і розбиратися у цим всім. Як треба, можна підтвердити, що тобі належить IP? Як ти можеш довести свою безпеку? Як ти можеш мені гарантувати? Це питання, яке інвестори постійно ставлять, що ви не побіжите до когось іншого. За що я плачу? Якщо я інвестую гроші. Треба це все в правовому полі формувати. Має бути відповідна компанія, офіційно зареєстрована, підписані мати контракти. Це будь-який інвестор буде цього вимагати. Я пам'ятаю кілька років тому, коли були внутрішні дискусії у клубі інвесторів, і вони говорять, треба питання це вирішити, тому що як тільки ми починаємо спілкуватися з українськими компаніями, дуже багато виникає якихось підкилимних проблем, які треба вирішувати. Треба, щоб інвестор розумів, що він купує, щоб він не якийсь там скелет у шафі купував. Отже, це так далі воно не піде просто. А інша частина цього сценарію полягає в тому, що є дуже багато компаній в Україні, які можуть приховувати свої корені від інвесторів. Я знаю кілька компаній, які є американськими де юре, але де-факто вони є українськими компаніями. Імідж, над цим можна працювати. Саме це можна відшліфувати. Ми над цим працюємо. Є багато прикладів. Є компанії, які відкрито говорять про те, що ми українські компанії. Дивіться, BadCube. Це реально вони заявили, що ми українці, це український дизайн. Що тут важливо ще? Важливо те, що інвестори, іноді люди набудовують якісь структури, бо їм треба там формувати імідж як американської компанії, вони хочуть відповідати перед американським законом, якимось чином залучити на цьому гроші. Але в основному, в широкому сенсі, я дуже горджуся, коли бачу такі компанії українські, як SoftServe. Це українська компанія, у них навіть є офіс в Штатах, тому що їм треба було це для бізнес їхніх цілей. Але подивіться, яку вони формують роботу у Львові, не тільки у Львові, у Києві, зараз вже в Харкові. Це компанія, це українська компанія. Ти до них заходиш в офіс і думаєш, де вони були побудовані, в Силиконовій в Кремнієвій долині чи в Америці. Світ вже більше не зосереджує свою увагу лише на тому, хто дешевший. Зараз мова йде про те, хто кращу якість дає, хто навіть не ціна на чеку має значення, а якість, швидкість і ефективність. Ну, коли ти купуєш якісь безпекові системи для влади, це дуже важливо, саме іміджове питання. Я погоджуюся, абсолютно. Так, нам треба покращувати свій імідж. Дуже багато зараз машин, які їздять сьогодні,
використовують софт, який розроблений був в Україні. Багато є глобального оснащення, устаткування. Ми навіть не знаємо. Це саме напрацювання українських айтішників. Я думаю, що Україні треба ділитися цією гордістю своєю, поширювати цю інформацію. Бо українські компанії фактично мають дотичність до чудес світу. Щось побудовано в Діснейленді, щось ми можемо побачити, коли подорожуємо кудись. Це робили українські компанії. Вони не можуть це озвучувати через те, що підписали відповідні угоди про нерозголошення, але вони мають дотичність до цього. Це наші команди працювали. Принаймні, комітет Європейської бізнес-асоціації має знати про такі компанії. І треба їх просувати, відкрито чи закрито, тому що це перемога для всіх. Якщо всі, бізнес, влада, всі будуть просувати, навіть якщо це ваші конкуренти, таку інформацію, це буде чудово, тому що це пиріг може бути більше набагато, який ми можемо розділити. Ми конкуруємо на світовому ринку. Український IT-бізнес – це єдиний, напевно, бізнес, який є, має глобальний вимір. Оскільки він був таким чином створений. Дякую. Можливо, є якісь ще питання, будь ласка. Юрій Петрук. Дмитро вже говорив про те, що люди з IT не мають йти в сільське господарство. Я цього не говорив. Ну, ви говорили про сільське господарство, може, щось по-іншому. Але питання до пана Мачанди. Чи можете ви розказати про те, як зараз ситуація з агротехнологіями, з високими технологіями в аграрній галузі? Ми знаємо, що зараз є конкуренція на цьому ринку. Як щодо Індії? Можливо, у вас є якісь ідеї, якими ви хотіли б поділитися саме з точки зору агротехнологій? Я би сказав, що є дуже цікаві напрацювання, які були ініційовані і підтримані в рамках приватного публічного партнерства. Індія дуже непогано управляється в наступному. У них кількість проникнення телефонного покриття дуже велике. На душу населення Індія має найвищий показник про покриття телефонного, оскільки у нас дуже велике населення, і всі майже мають мобільні телефони. У нас є і широкополосне покриття, але що стосується таких речей, як технології, насіння, чи ще щось іншого, саме в сільському господарстві. Є цікаві дуже у нас хороші коледжі сільськогосподарські, які зараз працюють над розробкою різних рішень для цього. ADM і Monsanto, такі компанії, які запроваджують такі технології, до речі. І це не робиться зовсім ізольовано і незалежно, це часто є результатом якогось партнерства, грантової допомоги від таких компаній, як DuPont, Monsanto, ADM. Вони дають перехресне фінансування іноді для формування таких розробки таких технологій в Індії. Тобто це ще один канал можливий, і агроіндустрія є надзвичайно важливою для України. Отже, моя думка полягає в тому, що можна використовувати певні варіанти фінансування і рухатися в систему розробки таких, як насіннєву базу чи інші напрямки розвитку сільського господарства. Я вважаю, що це просто питання поширення сказаного слова про такі програми спеціальні, і, в принципі, дуже багато можна ефективно використовувати такі механізми відповідні фінансування. Не можна лише популяризувати сільське господарство, бо ми це робимо. Треба говорити про IT в тому числі. Сільське господарство – це, звичайно, великі можливості дає, коли ми говоримо про якраз безпілотні різні механізми, роботизовані системи. Зараз вже українські компанії певні мають клієнтів і в Латинській Америці, і в Європі, які експериментують зараз з різними технологіями використання дронів, безпілотних засобів. Це працює на дуже широких відкритих територіях. Можна перевіряти і стан ґрунту, і контролювати урожаї.
Це дуже така широка сфера. Нам треба говорити не лише про лінійно про це сільське господарство. Треба дивитися, яким чином ми можемо стрибнути вверх. Як ми можемо говорити не лише про традиційне сільське господарство, а про смарт сільське господарство. Чи можемо ми збільшити урожайність? Чи можемо ми збирати два урожаї замість одного? Чи можемо ми на 15% вирости, а на 50%? У нас найбагатша, дуже багата, багаті ґрунти. Подивіться на Ізраїль. Вони збирають кілька урожаїв. Подивіться на Канаду. Канада дуже інноваційно підходить до свого сільського господарства. І також збирають дуже ефективні урожаї. Вони вирощують, вони обманують сонце, там різні такі смарт-технології. Я знаю ці компанії, вони класні ведуть проекти. Отже, я би хотів справді, щоб наш мозок працював на благо нашого ґрунту, нашого всього, щоб це все поєднати і зробити абсолютно новий, невідомий до цього прорив. Оцього я хочу побачити і до цього прагнути. У нас для цього все є. У нас є всі інгредієнти, всі компоненти для цього. І це буде. Я вірю в це абсолютно. Так, безпілотні технології – це дуже цікавий напрямок роботи, де все може бути надзвичайно просунуто в майбутньому. Ще одні технології, які Україна може фактично, з якими вона Україна може стрибнути над іншими. Сільське господарство, військова сфера. Є дуже багато вже практичних прикладів, які є успішними. І саме контроль за безпілотними апаратами. Ви побачите, що все більше і більше фермерів будуть з лептопами сидіти на полі, а не з плугом. І це обмін даними, роботизація та автоматизація всіх процесів. Це все буде надзвичайно популяризуватися, набирати обертів. Звичайно, тут потрібен спеціальний підхід, відповідні навички. Я, до речі, спілкувався з хлопцями з Drone.ua пару тижнів тому. Вони вже продали, сказали, що продали десь сотню своїх безпілотників. Не тільки в Україні, до речі, а продавали і в країни Балтійського регіону. Вони десь там, чи в Литві, чи в Естонії відкрили свою компанію дочірню. Це компанія чисто українська, вона просто продає там далі свої ці дрони. Це також невелика перемога. Уже сотню вони продали, реалізували цих безпілотників. Чи є ще питання, будь ласка? Михайло Чернаков, юрист. Україна є модерною країною. Ми говоримо про те, що ми наступне покоління. Чи робиться щось, якісь проекти вже в цьому напрямку? Цього тижня буде семінар, як я вже казав наприкінці. Зараз робота проводиться ініціативною робочою групою, з якою ми запустили Прозоро. Прозоро – це система електронних закупівель. Це дуже хороший, класичний хай-тек стартап. Вони почали з ініціативи, з пілотної ініціативи, коли ми буквально з кількома міністерствами поспілкувалися і перейшли вже до такого до мейнстриму, і зараз це вже стало стандартом для усіх державних органів. Зараз і використовується, до речі, клауд-технології. Це просто хороший приклад. Тут історія, звичайно, набагато довша, але Прозоро – це класний приклад, яким чином стартап технологічний працює над реформою. Реформами. Коли ми говоримо про блокчейн, ми говоримо про використання блокчейну для електронних аукціонів, для різних видів власності, яка зараз реалізується владою. Блокчейн – це, до речі, теж дуже хороше рішення, і не треба інвестувати в якусь там розгалужену інфраструктуру, дуже багато. Це є реєстр, який повністю контролюється, і можна розуміти, що відбувається. Це дуже важливо для проведення таких аукціонів, і легко робити потім аудит. Якщо якісь зміни відбуваються, то ніхто не може їх змінювати, цю базу даних, це дуже критично важливо. Багато роботи ведеться, і є ціла група вже інноваційних рішень для використання блокчейну. І пілот, до речі, до цих пір реалізується. Дякую. Дякую. Ну що, є ще питання? Хто наступний?
Діма Овченка з Beta Systems Company. Beta Systems, дякую за ваші поради з приводу управління мережами, про різні аспекти, які ви згадували, як, наприклад, кібербезпека. Але нам треба просувати наші послуги в Штатах, в Європі. Україна має стати таким місцем уваги. І ми знаємо про ті доробки українські, і устаткування, і рішення різні. Що важливо? Як на Україну дивляться з Європи та з США? Які, коротко можете сказати, які загрози, можливості, сильні та слабкі сторони? Буквально кількома словами можете описати, що, як дивляться на Україну ззовні? Щодо сильних сторін, почну з цього. Це custom engineering і ці таланти, що у вас є, дуже багато хороших у вас є талантів. Ціни дуже привабливі порівняно з Польщею, Чехією, Угорщиною, Польщею, Іспанією. З точки зору Європи, Україна є також дуже цікавою місцем для такої роботи. Отже, ці всі системи для торгівлі, спеціальні спецрозробки, які є цікаві. Це перше, це сильні сторони. Що стосується недоліків, недоліки, це стосується лише піару. Тут піарщики мають попрацювати, щоб цю краще систему представити. Звичайно, багато чого негативу пов'язаного сьогодні з Кримом та Сходом України. Загальне ставлення полягає в тому, що дуже багато в Україні ризиків для бізнесу. Коли американська компанія має приймати рішення, наприклад, є адвокати, є їх відділ постачання та IT, і всі ці три групи, от дивіться, IT-шники, можливо, вони думають інноваційно, думають нестандартно, а ідею чи найчастіше вбивають юристи і різні департаменти там закупівель. Подивіться, кажуть, на інфляцію, подивіться на ризики, дивіться там Росія під боком. І це все руйнує абсолютно можливість для проєкту. Ціна і політичні питання – це все ще фактор, який дуже впливає на систему прийняття рішень. Так, я вже розказав про переваги, я сказав про недоліки. Щодо загроз. Загрози полягають в тому, чи можуть вас обігнати білоруси в чомусь. Сербія чи якісь інші країни. Вони хороші компанії мають. Так, завжди є така загроза. Можу сказати, що будь-яка країна, в яку я їду, чи в Африці, чи в Азії, всі хочуть розвивати свій бізнес інформаційно-комунікаційних технологій. Україна не може дозволити собі рухатися дуже повільно в цьому бізнесі, тому що світ набирає обертів з точки зору конкуренції. Ви бачите, як розвивається IT-сфера по всьому світу. Це можливість і для кіберрішень, про що ми говорили з вами вже, це може забезпечити великі переваги. Якщо українці цього не зроблять, то це зроблять білоруси або М'янма, або ти не знаєш, де з'явиться наступна загроза, звідки вона буде. Які ще? Та ви вже про все розказали. Так, можливості величезні, тому що якраз спеціальні розробки outsourcing centers or offshore business centers чи якісь офшорні бізнес-центри, це дуже велика можливість. Якщо ти просто прибутки, візьміть топ-7 якихось компаній в Індії, ICT, вони, капіталізація ринку складає 200 мільярдів доларів на рік. Це все ще розпочалося 20 років тому, нічого особливого не було. От дивіться, на 200 мільярдів формують лише топ-5 компаній. Вони дуже добре впоралися в цьому. Польща хорошу роботу провела. Ізраїль, звичайно, це значний робить внесок в свою економіку на цьому. Україна має в цьому спринті взяти участь. Це не марафон, а спринт. Якщо їй вдасться це зробити, тоді дуже хороші будуть
по перспективі. Ви не говорили про можливості великих даних. Ну, щодо систем великих обсягів даних, це також ще напрямок, де Україна може рухатися вперед ефективно. Причина, чому я не піднімав це питання як питання порядку денного з точки зору зростання, тому що я не бачу, що це може бути основною конкурентною перевагою України. Тому що вже є регіони, 5-7 різних країн, які дуже потужні в цій сфері. А якщо ми свої платформи великих даних будемо формувати і забезпечимо такі інструменти, які не є наявними на інших ринках. Чи можливо тоді ми говоримо про великі дані як технологію, як про технологію, чи про якісь інші інструменти цих супермасивів даних? Чи можемо ми? Я дуже вірю в те, що великі масиви даних – це також перспектива для України дуже велика. Чому? Тому що треба дивитися на можливості, знаючи навички українських розробників. Тому що єдине, як можна обробляти такі великі супермасиви даних, треба мати спеціальні алгоритми. У нас дуже хороша школа розробки алгоритмів. Коли ти працюєш з великими масивами даних, це стосується дуже багато статистичного аналізу, математики, інших. Тобто це складна математика, вища математика. А також є аспект візуалізації. Українські дизайнерів дуже добре знають, саме веб-дизайнери, які дуже роблять хороший продукт. Отже, це два цікаві компоненти. Якщо подивитися, ми вже цим займалися, ми ініціювали проєкт закону з приводу відкритих даних. І президент знову-таки, президент подав закон до парламенту про відкриті дані. В результаті цього проведені були закони. Зараз в нас є процедура для влади, яка буде формувати дуже багато різних потоків даних. І одне з питань, яке мене ставили мені в парламенті, до речі, люди питали, навіщо нам цей закон? Ми тільки нещойно прийняли закон про прозорість. Ні, нам потрібно дані в цифровому форматі. В цьому була вся суть цього закону. Прозорість – це добре, але цифровий формат – це теж те, що потрібно. Нікому ті папери не потрібні. Тобто ми почали реально будувати потоки даних. Коли вони почали наростати, ми хочемо формувати відповідно більш прозору владу, щоб вона працювала більш транспарентно. Ми це все візуалізуємо, і це має великий вплив на ринок. Ми не знаємо, яким чином реалізовувати такі проекти з великих даних. Але якщо ми подивимося на розмах криміногенності України, ти відразу просто робиш цікавий перехрестя і поєднуєш ті сфери, які були колись роз'єднаними. У нас був такий експеримент. У нас є дуже багато даних, які приходять до президентської адміністрації з електронних петицій. Система електронних петицій, бо дуже багато людей заходять і з різних місць багато голосують, цікаво відслідковувати поведінку, дуже багато даних ми отримуємо. Отже, аналітична служба поєднує ці дані з медіаданими. Отже, ми можемо в якихось соціальних мережах відслідковувати певну інформацію і дивимося, яким чином відбувається певна кореляція. Дуже багато ми маємо з цього для дискусій, бо електронні петиції дозволяють нам розуміти, про що люди хочуть говорити. Якщо ми це зв'яжемо з медіа-аспектом, ми дуже бачимо ширшу картину набагато. Ми можемо побачити російську пропаганду, ми можемо побачити, дуже багато це дає інформації. Це дуже великий ринок. Ринок великих масивів даних шалено великий. Саме тому це дуже така перспективна сфера, і хотілося б, до речі, про неї сказати під час нашої дискусії, бо Україна може бути першопроходцем і бути на перших місцях у системі обробки великих масивів даних. Є інкубатори, які можуть формувати їх. Ну, знову таки, це нас наводить до кількості людей, які працюють у приватних компаніях. Якщо подивитися на топ 3-4 приватних компаній сьогодні, можливо, там 4 тисячі в них співробітників. Відповідно, я постійно повертаюся до ще одного практичного випадку, це Індія.
У них 110 тисяч буває співробітників в компаніях. Дуже багато компаній займаються цифровою трансформацією, IoT, великими даними. Вам треба мати спеціалістів, які можуть в таких компаніях отримати роботу і фактично реалізовувати свої відповідні проекти. Це те, що як має виглядати ваше майбутнє. Бо, звичайно, ви ж не хочете відстати, наприклад, в такому сенсі, що буде зрозуміло, що у вас недостатньо потужності для того, щоб такі проекти реалізовувати. Вам потрібно в систему мати дуже хороші, великі гроші, щоб ви могли швидко формувати робочі місця, рости і реалізовувати масштабні проекти по всьому світу. Це буде ключ до успіху. Я погоджуюся, що великі масиви даних, ви, до речі, говорили про загрози. Загроза полягає в тому, що є Бразилія, Китай, Індія. Китай також там є своя специфіка. Індія і Бразилія, вони просто стрибають шаленими темпами і хочуть реалізовувати масштабні проекти по великих масивах даних, тому що ринок дуже великий на це. Наскільки я розумію, такі проекти великих даних, вони є внутрішніми, на внутрішньому ринку. А ми можемо, в принципі, формувати свою... Ні, там є зовнішні ринки, там теж є, і є компанії, які займаються аутсорсингом і використовують такі моделі. Це Німеччина, Британія, Австрія, ці ринки, Швейцарія в тому числі, вони дуже відкрито ставляться до можливості співпраці з Східною Європою. Ви можете зразу починати це робити, працювати з ними, і потім вже достукатися до Штатів, адже це найбільший ринок. Це ті 4-5 країн. Я також хочу додати ще Австралію, бо щодо аутсорсингу, це дуже продуктивна країна, вони дуже відкриті до цього, і це класна країна для роботи. Отже, хай люди працюють, отримують візи, їдуть там, десь працюють, повертаються сюди. Я все більше і більше компаній бачу таких, які тут працюють ефективно. Хай це будуть не 4-5 тисяч людей, щоб це було 10 тисяч і більше, 20 тисяч. Дякую. Ще є питання? Я думаю, що всі готові пити коктейль вже. Ну, всі вже, напевно, стомилися. Давайте вже припиняти, завершувати. Дякую вам усім за вашу присутність. І дякую за ваше терпіння, в тому числі.